Добрий день, слава Ісусу Христу. Вже ми так можемо казати, днеска Вознесення є праздник. Пані Інга, будьте добрі, маленько про себе розкажіть. За перше, дякую, що знайшли цей час. Для скромного челядника, бо мало побесідувати. Я би просто хотів чути і десь більше інформації про те, що хтось робить у русинському движенні в Чехії. Прошу, будьте добрі. Добрий день, я дякую вам, що ви завітали до нас у Прагу і що вас цікавить тема теж русини в Празі. Мене звати Інга Петричка і я тут є членкою вибору народностних меншин в Празі, а також членкою комісії народностних меншин і цезинців у Празі. Звичайно, у празькому виборі народностних меншин маємо колегу, який репрезентує русинів, сполки русинів. І один із них це Карпато-Русинський центр, Русини ЦЗ і Пчатели Подкарпатській Русі. Вони активні сполки, Пчатели Підкарпатській Русі, вони випускають газету, другі сполки, звичайно, організують, наприклад, якісь культурні чинності, тобто є чути за них багато чого. Пані Інга, мене б ще інтересувало, як Чеська Республіка допомагає російським організаціям, допомагає русинам? Так, звичайно, кожна організація має можливість попросити грант. Гранти дають Міністерство культури, Європейська унія, магістрат, а також і міські часті. І, звичайно, кожен рік це наперед оголошується термін, коли треба подати запрос на той грант і показати свою чинність, звичайно, що якісь активіти, які плануються на слідуючий рік, бо то є все якось півроку до слідуючого року тих активіт, які це планують. І заповнюється формуляр, це попадає на комісію народностних меншин або Міністерства культури до їхнього вибору. Вони роблять згодночення цього і вибирають, кому давати грант, в якій віші. Да? Тому що, наприклад, рідко коли дають 100%. Звичайно, треба мати хоча б якісь свої прострітки, але тепер повисили частку, що до 80% можна отримати грант від інституту, якого ви просите. Я розумію, пані Інга, а зараз ми говоримо про допомогу русинам. Які подуяття, які акції ви знаєте, що проводять русини за той час, що ви знаєте про русинів, чули сте про русинське движення у Чехії? Ну, звичайно, за себе я чула, тому що часто ходжу в Дом народностних меншин в Празі, і часто там якісь активіти мають договорені і приглашають, звичайно, якісь художників, вони виставляються в галереї, туди можуть приходити, це вулиця Вучелова, Дом народностних меншин, і дивитися безплатно на ті виставки, люди, які заохочені, якісь малі концерти, якісь фестивалі. Але тепер трошки проблема, тому що доба пандемії, то багато якихось чинностей було перекладено на місяці, навіть на слідуючий рік. Це тепер чекаємо, що якісь активіти мають бути літом і восени. Звичайно, дуже тішимося, тому що в листопаді будемо мати у Народному музеї великий гала-вечір, де також буде репрезентуватися русинська меншина. Готуємо концерт після конференції народностних меншин. І я надіюся, що нам знову пандемія, тому що ми мусили в прошлому році цю акцію, на жаль, її перекласти на слідуючий рік. Я надіюся, що цей рік буде вже активним і успішним, і ми зможемо реалізувати цю гарну акцію. Будучи в Чехії, будучи біля вас, говорячи про русинські двигання, про русинів, не можу обійти вопрос, який хотів вам задати. Досить нашуміла була встріча русинів, зустрічалися з паном президентом русини, общество, яке називається Світовий конгрес підкарпатських русинів, Світова рада підкарпатських русинів.
Що можете повісти, як російська общність в Чехії восприйняла ту зустріч? Звичайно, подія, коли прийшла якась організація і провела зустріч з нашим чеським президентом Мілошем Земаном, для нас була трохи шокуюча, тому що, по-перше, я ніколи за цю організацію не чула. І як членка вибору народностних меншин і членка комісії про народностні меншини і інтеграції цезинців, звичайно, я не бачила ніякої реєстрації, чи би вони гласилися до нашого вибору, чи до Дому народностних меншин, і робили якісь культурні активіти, чи чинності. І тому що я сама походжу із Мукачева, із Закарпаття, і коли ви бачите якісь новини про русинів, які приходять і говорять про сепаратизм, так, про відділення Закарпаття від України, цієї болючої теми, яку зневажають просто-напросто багато інших, так, країн в свою пользу, то це було, звичайно, неприємно. І я була дуже рада, коли прем'єр Чеської Республіки Андрій Бабіш зробив дуже ясно і проголосив, що ми, Чеська Республіка, звичайно, не підтримуємо сепаратизм, що русини є Закарпаття частю України, і так має бути і надалі. Ну, ясно, що кожен керівник будь-якої держави, якщо от ставляться такі неприятні проголошення, такі неприятні заяви, ясно, що він мусить внести ясність, тому що він представляє державу і представляє політику тої держави. І прекрасно, що пан Бабіш все розклав по своїм містам. Вчора ми якраз із вами, пані Інка, мали честь бути на засіданню общества, актива общества Přátelé Podkarpatské Русі, і пан Чопік, який є представником русинів в Чехії у Світовому конгресі, однозначно, що всі русини, які думають про своє будущее, вони стараються контактувати із русинами не внутрі держави, а і вон. Я сподіваюся, що по тій інформації, яку дав пан Чопік, можна надіяти на співпрацю. Так, мені, звичайно, теж було приємно чути, що сполик Přátelé Podkarpatської Русі охотні з нами співпрацювати, охотні співпрацювати з русинами з Закарпатті і поділитися на різних активітах, культурних чинностях, тому що у Чехії, в Празі є багато інших фестивалів, де, звичайно, презентуються не лише русини, але і, наприклад, мікс меншин, але де і русини можуть себе презентувати і показати себе із різних сторін, танці, спів. Культура. Традиції. Так, традиції. Так, я сподіваюся, що наші традиції не забудуться і що вони будуть підтримуватися поколіннями. Це, звичайно, ми маємо допомагати в цьому, підтримувати наші молоді генерації, показувати їм це і щоб це функціонувало. Не функціонувало, а й мало будуще. І мало будуще, звичайно. Пані Інга, я подякував за утрачений ваш дорогий час, бо я розумів і знав, що ви не займаєтеся общественною діяльністю, ви маєте і свій бізнес. Ясно, що то займає час, але або все-таки ви тут час знаходите. Ще раз вам дякую.